Зоя втратила маму. Ночью умерла. А Юрчик не знает, где она. Она залишила нас. Діти щодня мріють. Я дуже хочу маму, щоб мама любила мене. Аби тато знайшов нову маму. Щоб була повна сім'я. І вже 30 січня... Привіт! СТБ подарує... Любов настоящу. Привіт, я твоя невеста. Наречену. Для тата.